Очевидно, що останнім часом Київ набув нового обличчя. Будівлі незвичної для нас конструкції та архітектури з'являються у різних куточках міста. Навіть інтер'єри приміщень вже немолодих будинків їхні господарі намагаються підкорити вимогам євроремонту. Та тільки чи не втрачається при цьому гармонія? На наш погляд, досить цікаву думку з цього приводу має американський архітектор, що зараз живе і працює в Україні. Звісна річ, зовнішній вигляд будівлі повинен відповідати внутрішньому змісту. Але саме тут з'являються розходження. Більшість приміщень під офіси та квартири сьогодні піддаються євроремонту, для якого характерне використання синтетичних матеріалів. Інтер'єр при цьому виглядає чудово, але відчуття штучності приміщення не залишає весь час. Адже втрачається гармонія зовнішнього вигляду будинку початку ХХ століття та модерного інтер'єру кінця. Сьогодні в більшості країн Європи та Америки спостерігається тенденція відходу від синтетики і повернення назад до природи. Стиль використання природних матеріалів при будівництві активно пропагує американський архітектор, який 4 роки живе у Києві. Його завдання – за допомогою архітектурних рішень знайти рівновагу між зовнішнім і внутрішнім. Моє завдання – створити в своїй роботі баланс між елементами національної архітектури та сторонніми елементами для поєднання в гармонії. Це ціла боротьба, кожен день. Девід поки що єдиний у Києві, хто займається такими рішеннями інтер'єру. Кожен його ремонт по-своєму унікальний. Всі складові інтер'єру мають виключно природне походження. Ясна річ, більшість з них, особливо рельєфні елементи, колони, купуються за кордоном. Крім ремонту, Девід займається обставленням відремонтованих кімнат. Його тяготіння до старовини відчувається в усьому. Це прекрасний комод, стільці, підставка для квітів, начебто взяті зі старих картин та фотокарток. Щодо картин у кімнатах, то вони не мають конкретної спрямованості. Розбіжність між абстракціонізмом та соцреалізмом, здається, нашому герою підходить для інтер'єра. Головне – це емоційний зміст картини, її здатність вписатись у композицію. Взагалі художники беруть неабияку участь в роботі архітектора. Він постійно запрошує їх розписувати стіни та стелю на різні смаки. Як правило, Девід працює лише у старих будинках. У них є місце для нестандартних рішень, для поєднання інколи зовсім різних речей. Наприклад, газової колонки та старовинної шафи на кухні. Можливо, при цьому якийсь елемент має дефект, але в загальній композиції він створює неповторну красу. Важко знайти того, хто відмовиться від такої квартири. І при цьому постає справедливе питання про її ціну. Девід говорить, що багато. Ясна річ, його клієнти – або іноземці, або заможні українці. Відверто кажучи, Девід не сподівався на такий успіх в Україні. На його думку, наша культура має значні архітектурні традиції і вважає, що їх варто було розвивати.